Привіт, дітки! Цей рік має бути особливим. Я та мої помічники готували для вас весь рік подарунки, різки, але я надіюсь, що різок буде дуже мало. Тривала ця фабрика, вона привітала 19 тисяч діток. А цього року це такий круглу дату на 10-те річчя. Ми хочемо привітати 5 тисяч діток. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей. І це не будуть не просто луцькі діти, а це будуть з ближніх районів. До 18 числа ми постійно на фабриці Стімклаємо, збираємо консьтовари, солодощі, іграшки, одяг, те, що потрібно для дітей. З 10 грудня ми починаємо вже формувати перші солодкі подарунки, перші новорічні подарунки для дітей, котрі лежать на стаціонарі в Волинській обласній дитячій лікарні. 19 грудня ми плануємо робити величезний концерт, де ми запросимо дітей на концерт Святого Миколая. Після закінчення діти, які приїхали до Луцька, ми їх запросимо на фабрику Святого Миколая, щоб вони побачили, що таке фабрика Святого Миколая, щоб вони могли зробити свій подарунок. Тому я закликаю кожного волинянина, кожного волочанина приєднатися до акції «Миколай про тебе не забуде», принести солодощі, консьтовари, іграшки, чи навіть у фінансовій підтримці можете допомогти, де самі навіть пізніше можете прийти сюди, скласти цей подарунок, а також привітати дитину з Святим Миколаєм, тому що малечі чекає іменно вас.